Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Понад 3000 осіб вважають такими, що контактували з хворими на коронавірус на Тернопільщині. Станом на 10 годину ранку є 15 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в області. Один з них летальних. Це житель села Ковалівка Монастирського району. Чоловікові було 68 років. 6 з 15 хворих – це медики, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, вони були в засобах індивідуального захисту, контактували з хворими. На сьогоднішній день є в нас троє людей, які знаходяться в лікарні швидкої допомоги, всі інші. Одна людина знаходиться на самоізоляції в місті Тернополі, і всі інші – це хворі, які жителі Заліщицького і Монастирського району. На сьогоднішній день в нас є 6 медичних працівників, які захворіли. Дехто з них знаходиться на самоізоляції. Інші перебувають в Монастирській центральній районній лікарні. Крім цього, в Монастирській районній лікарні є хвора, яка в середній важкий ступінь перебув захворювання, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Крім цього, в нас є більше як 3000 осіб, які є контактні, які сьогодні є на спостереженні сімейного лікаря. У Тернопільській лікарні швидкої допомоги та Тернопільській дитячій міській лікарні, які вибрали головними для госпіталізації на коронавірус в області, є по 50 ліжок для хворих на коронавірус, розповів Володимир Богайчук. Також, за його словами, Монастириську районну лікарню зроблять госпіталем для хворих на коронавірус. Прийнято рішення щодо перепрофілювання Монастирської центральної районної лікарні на госпіталь. І сьогодні там виписані хворі, так, призупинено амбулаторний прийом хворих. Надається допомога і визначено 7 місць, де може бути надаватися кисень. Там є сьогодні 3 дихальних апарати, з них 2, які можуть надавати самі при дихальній недостатності. Крім цього, вже зараз доставлено 2 дихальних апарати додатково для потреби, якщо вона буде, і крім цього, 2 газових кисневих концентратори. Ще 12 матеріалів з підозрою на коронавірус зараз досліджують. З них у Тернопільській лікарні швидкої допомоги 5 підозр на COVID-19, у Тернопільській дитячій міській лікарні 3 підозри. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, всього зареєстрували 67 підозр, з них 40 не підтвердили. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 480 тисяч 446 людей в 175 країнах світу. Видужали 115 тисяч 850 людей, померли 21 тисяча 571 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 74 тисячі 386 осіб. Там видужали 9 тисяч 362 людини, померли 7 тисяч 503 людини. В Україні станом на 10-ту годину 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 5 летальних. 2 летальних в Івано-Франківській області, по одному в Житомирській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Один пацієнт з Чернівців одужав. Його випасили з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, станом на 10-ту годину коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку – Вінницькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях, по 2 випадки у Волинській, Дніпропетровській, Черкаській, Львівській областях, 2 випадки, один з них летальний у Житомирській, 4 в Одеській, 7 у Запорізькій, 15, один з них летальний у Тернопільській, 16, 2 з них летальні в Івано-Франківській, 24 в Київській, 42, один летальний та одне одужання у Чернівецькій та 34 випадки в місті Київ. Порушень щодо встановлення цін в аптеках Тернополя антимонопольний комітет не зафіксував. Про це повідомила начальниця відділу досліджень і розслідувань обласного відділення антимонопольного комітету України Надія Чорномаз. Нагадаю, 24 березня обласна прокуратура направила звернення до обласного відділення антимонопольного комітету проконтролювати ціни на товари медичного призначення. Про це повідомила речниця прокуратури Леся Гурецька. За її словами, це пов'язано з тим, що в аптеках області зростає
зростають ціни на медичні маски. Надія Чорномаз сьогодні прокоментувала це так. Ми моніторимо основні, самі більші торгові мережі і основні, самі більші аптечні мережі. При виявленні ознак порушень будуть вжиті відповідні заходи. Що стосується аптек, суттєвого підвищення цін на ті препарати, які ми моніторимо, немає. В тих мережах, яких ми моніторимо, масок немає. Якщо там десь якісь аптеки, не зрозуміло де. І продають такі маски, ну це не наші повноваження дійти до кожної аптеки. Ми все-таки антимонопольний комітет, який має контролювати суб'єкти господарювання, які мають ринкову владу і можуть вплинути в загальному на ситуацію на ринку. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 17-й годині.